І от з нами зараз на зв'язку Оксана Філіпішина. Оксана Філіпішина, представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Так, пані Оксано, доброго вам дня. Ранку, точніше. Доброго ранку. Вітаю, студія. Пані Оксано, чи є якась, можливо, статистика у вас за цей рік по зниклим дітям? Ну, статистика остаточна, яка сформована є за 20-й рік, яка напевна. І я вам хочу сказати, що ми щороку аналізуємо, бо цей день знаменний тим, що всі цікавляться статистичними даними, і на превеликий жаль про зниклих дітей так ґрунтовно ми говоримо лише 25 травня. Хотілося б, щоб ми частіше привертали увагу наших громадян, нашого населення до цієї проблеми. Так от, упродовж минулого року до органів поліції звернулося більше 14,5 тисяч громадян із заявами про зникнення їх дітей. Якщо бути там точними, то це 14,659. Ви абсолютно правильно говорите про те, що упродовж першої доби понад 90% дітей знаходяться. І на підтвердження цього я хочу навести статистичні дані, оскільки на сьогоднішній день перебуває дітей в базі поліцейських, як тих, що вважаються зниклими. Це всього 19 дітей. Минулого року, от буквально в цей же день, я давала аналогічні коментарі різним каналам, то це було 18 дітей. У той же час я завжди звертаю увагу на те, що дані Національної поліції і, наприклад, Магнолії, яка, ви знаєте, реалізує проект розшук зниклих дітей в Україні, то на сайті Магнолії ми можемо побачити цифру 34 дитини. І тут питання, або наші громадяни менше довіряють правоохоронним органам і звертаються до соціальних мереж або неурядових організацій з проханням сприяти у пошуку дітей, або щось у нас зі статистикою не так. Але найголовніше, що попри тисячі заяв, в кінцевому підсумку рахуються такими, що не знайдені, до 20% дітей. Але і, ну, знову ж таки, кожна дитина на вагу золота і кожне зникнення – це є трагедія. Оксано, дивіться, якщо брати до уваги неповнолітніх, але не прям дітей, а от таких вже віком від 13 до 16, можливо, 18, не оцей підлітковий, знаєте, важкий період трансформації підліткової. От з якої причини найчастіше підлітки йдуть з дому? Да, ну, неповнолітніми в Україні вважаються діти від 14 років до 18, як ви правильно замітили. І за аналізом от тієї ситуації, що відбувається навколо наших дітей, то дійсно є низка стабільних таких причин, через які діти залишають свою родину, а не просто піти розшукати мати, як у випадку з 8-річним хлопчиком, що опинився на станції метро Дорогожичі. В переважній більшості це дійсно конфлікти з батьками, непорозуміння, коли дитина самостверджується і хоче заявити про те, що вона вже є особистість, і вона вже знає, як можна розпоряджатися своїм життям, а батьки намагаються продовжувати її контролювати. Це одна із основних таких причин, як протест з тим, що я і сам справлюсь в цьому житті. Друга причина – це домашнє насильство. І тут я хотіла би звернути увагу, що у нас минулого року ми маємо дуже такий високий сплеск проявів домашнього насильства, принаймні офіційно зафіксований. Не можна остаточно говорити, що в Україні побільшало домашнього насильства, просто побільше фіксуються випадки. Ми знаємо, що це явище латентне, воно приховане, і люди розкриваються, можливо, більше. Понад 200 тисяч заяв до правоохоронних органів стосовно домашнього насильства, з них 3400 дітей звернулись. Це, я хочу сказати, рекордна цифра. За всі от роки, я понад там 20 років опікуюсь питаннями захисту прав дітей, цифра не піднімалася там вище 900. Чому? Тому домашнє насильство – це друга причина, через яку йдуть діти. Знову ж таки, елементарні речі – це складні життєві обставини в родині, де батьки пиячать або зловживають наркотичними засобами, або не працюють
відбудуть такий асоціальний спосіб життя, і дитині елементарно нічого їсти, і вона йде з дому з тим, щоб вижити і прогодувати сама себе. Тобто це основні такі причини самоствердження, насильства і втеча. Пані Оксано, а оці діти, які страждають від домашнього насильства, коротко тільки, або, можливо, опинилися в таких умовах в сім'ї, де соціально неможливо виживати, де, як ви сказали, батьки пиячать і котяться потроху на соціальне дно. Куди цим дітям звертатися? Цим дітям насамперед треба звертатися до соціальних служб. Є і національна гаряча лінія, куди можуть звернутися діти, як урядова, так і лінія Ластради. Телефони є в тому числі на сайті Уповноваженого Верховної Ради з прав людини і наш теж гарячий телефон. До найближчої служби у справах дітей, але найголовніше поряд це ті люди, які завжди з дитиною. Це школа, вчителі, які так само знають телефони органів опіки, соціальних служб, які можуть допомогти дитині. Просто так, дуже часто дитина, підлітки не довіряють, скажімо так, знаєте, вчитель не завжди є, на жаль, людиною, якій дитина довіряє прямо. Все-таки школа для нього, який, знаєте, чимось таким надто авторитетною якоюсь установою, до якої вона ставиться, як вам сказати, з... не пієтетом, а от таке слово підібрати, з чимось... не знаю, до чого потрібно ставитися з повагою, але не з довірою, можливо, так. Я абсолютно з вами погоджуюсь і хотіла б уточнити. Я багато зустрічаюся з дітьми, в тому числі і підліткового віку, і ми обговорюємо ці питання і втечі з дому, і домашнього насильства. І діти говорять, що навіть в шкільному середовищі, переважна більшість вчителів – це ті люди, які не викликають довіри, але, принаймні, одна доросла людина в шкільному середовищі, якій довіряє дитина, це точно. Є другий шанс, який може використати дитина, це батьки, можливо, друзів, з якими вони спілкуються. Можна порадитись, поділитися з друзями. В мене багато було так само випадків, коли по допомогу і по захист дитини зверталися батьки друзів тієї дитини, яка потерпала від насильства. Тобто дитина має обрати людину, якій вона довіряє. Але і тут треба бути обережними, бо я б хотіла звернути увагу, що ми маємо щороку зростання кількості злочинів по відношенню до дітей. І оцим чим небезпечне це зникнення. Минулого року понад 5236, якщо я не помиляюся, дітей зазнали насильство кримінального характеру по відношенню до себе, те, що було зафіксовано органами поліції. На сьогоднішній день ми маємо таке зростання, дуже стрімке зростання злочинів стосовно розбещення неповнолітніх. Це я маю на увазі за 4 місяці поточного року, навіть порівняно з минулим роком. І вступ в статеві зносини з особою, яка не досягла... Зрозуміло, тема статевих зносин дорослих з неповнолітніми дуже важка, тому давайте її з вами перенесемо не на ранок, а все-таки на вечірні години в якомусь зі. Але тим не менше, це в тому числі і може лежати в основі зникнення дітей. Звичайно, я з вами абсолютно погоджуюся. Дякую вам, Оксана Філіпішина, представник Уповноваженого Верховної Ради.